Дякуємо, що знайшли час та долучилися. Як зазначили в Україні у нашому керівництві про те, що Пригожин і його там військо, так зване прапор, підняли над якимось сортиром, прикріпили його до боку невідомо чого, повісили ганчірку і сказали, що взяли місто. Ну гаразд, нехай думають, що взяли. Це цитує Черватого, власне, видання Reuters. З ваших даних, що наразі відбувається в Бахмуті? Ну, власне, те, що зі слів наших побратимів, які зараз виконують задачі на Бахмутському напрямку, на Бахмутському напрямку, то нам відомо, що оборона тримається, тобто загрози перші. Ми пам'ятаємо, коли ще місяць назад ворожі війська казали, що наші майже відключили Бахмут, наразі загрози просування ворогу в напрямку оточення, напрямку просування до шляхів сполучення немає, тобто тримається оборона, щоденна оборона, але ця щоденна оборона – це героїзм щохвилинний, щогодинний, сотень тисяч українських героїв, які тримають ці рубежі і не дають просуватися ворогу при його численні спроби. Зараз дійсно ворог ставить акцент на просування в міській забудові, але знову ж таки не досить вдало для ворога це, тому що бої в містах, українська армія отримала дуже великий досвід бої в містах, ще в Рубіжному, Сєвєродонецьку, інших містах. І зараз застосовує цей досвід для того, щоб ворог ніс величезні втрати і максимально зручно було б тримати оборону. В принципі, це відбувається. Пане Володимире, враховуючи те, що ворог несе величезні втрати, ми, звичайно, недооцінюємо ворога, намагаємося не недооцінювати ворога, так буде правильніше сказати. Чи спостерігається останнім часом у зв'язку з тим, що вони терплять поразку, можна сказати, що якимось чином змінюється тактика ведення бойових дій? Доволі складно це казати, тому що ворог і так застосовує з 1 січня всю тактику, яку він може. Це все залежить від підрозділу, який він застосовує. Тобто ми можемо говорити, що якщо до 1 січня бункерний дід своєму блазню повару казав захопити силами найманців, силами там зеків, штрафбатів тощо, ну дуже дешевими солдатами, яким начебто обіцяли якусь амністію, то після 1 січня, коли вони не справилися, згнібилися з цією задачею, вже поставили задачу використовувати там регулярні з'єднання, які були відновлені після поразу під Херсоном, під Харковом, тобто мобілізованих. От тих мобілізованих 500 тисяч, які готували до нового весняного наступу начебто по всій Україні і на Київ в тому числі. І все залежить від тактики, тактика ворога залежить від того підрозділу, який застосовується на тому чи іншому напрямку. Ми бачимо кардинально іншу спосіб застосування, який ворог робить на Авдіївському напрямку, який теж, на жаль, дуже пекельний, дуже динамічний. Ми бачили, яку тактику ворог застосовував на Вугледарському напрямку. Це броньовані якісь колони, це бронетехніку намагався використовувати, але знову ж таки ворогу це не принесло ніякому результату. Навпаки, ворог дуже великі втрати поніс на бойові. Тому все залежить від підрозділу. Якщо цей базень знову зняв якийсь відбор, біля, як було заявлено, біля якогось клозету, то це очевидно, що вони хочуть там на тебе якийсь ярлик повісити, що вони начебто десь щось просунулися або попробували просунутися. Насправді саме серце міста і там, де бойова забудова під надійним, бойовим, скажімо так, контролем українських сил оборони і Нацгвардії, і Збройні сили України надійно тримають оборону в самій міській забудові. Угу. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, щодо техніки і щодо озброєння зі сторони Російської Федерації, чи спостерігається надходження? Те, що мені розказують побратими, ви знаєте, що я зараз знаходжуся на ротації, тому мені дуже складно щось там достеменно казати, коментувати, але ми знаємо, що регулярно знищуємо техніку ворога, зокрема і рухому, і броньовану, і вантажну техніку. Вони намагаються навіть на передній край, те, що мене вразило,
приїжджати, в тому числі вантажною неброньованою технікою. Вони РС-56, це такі, знаєте, допотопні артилерійські тягачі, розконсервували те, що бачили наші побратими-розвідники. Звичайно, артилерія 4-ї бригади наносила ураження по цим ворожим цілям для того, щоб знищувати і живу силу супротивника, і мінометні розрахунки ворога, і саму техніку ворога знищувати. Тому, да, дійсно, ми бачимо техніку, але ця техніка вкрай застаріла. Те, що ми бачили на рубежі власне нашої бригади, 4-ї бригади рубіж. Тобто інформація про те, що вони знімають з консервації танки Т-54, Т-55, це дійсно відповідає дійсності, і вже ваші побратими бачили і її на полі бою? Не можу сказати, тому що мені таких, ну, побратими не переказували те, що вони бачили, там те, ну, не переказували, що вони бачили. Можливо, скоро вже почнуть Т-34 знімати з консервації, фарбувати їх наново і думати відправляти. Це успіху не дасть, тому що знову ж таки сучасна війна, я не втомлюсь повторювати, це війна навичок, вмінь, хитрості, технології. Тобто чим більше навчений з навичками, з вмінням користуватися новітньою зброєю, тим менше вирішує кількість живої сили. Ворог намагається свою нестачу в техніці, в боєприпасах компенсувати великою кількістю живої сили. Ми бачимо ті втрати, які вони несуть. Вони, я сподіваюся, довго так не протягнуть. Угу. Пане Володимире, на сам кінець хочу запитати у вас наступне. Є інформація про те, що в Румунії вже цього місяця планують запустити центр обслуговування західної військової техніки, яка буде використовуватися в Україні. Її строє німецька власне компанія, будує Rheinmetall, власне директор якої був напередодні у Києві. Скажіть, а наскільки це нам допоможе у битві з окупантом? Наскільки це може нам спростити перемогу і наблизити нас до перемоги? Чим це нам допоможе? Будь-яка техніка, будь-які озброєння, будь-які боєприпаси, будь-які технології і все, що обслуговує технології, ремонтує. Адже, на жаль, війна, і ворог так само, якою б технікою він не користувався, або новітньою, або застарілою, вона теж стріляє і теж може, на жаль, наносить якісь удари. Тому в будь-якому випадку все, що ремонтує нашу техніку після тривалих боїв, це йде на користь витривалості нашої техніки. Але тут вказується саме центр обслуговування західної військової техніки. Що це тут саме мається на увазі? Зрозумійте правильно, щодня дуже велика динаміка боїв, дуже великий темп боїв. І будь-яка одиниця озброєння має певний свій ресурс від того ж самого автомату, закінчуючи там великокаліберною артилерією, будь-якими системами, вони мають свій ресурс. Це як в тому числі і автомобіль, якщо в цивільному житті, там раз там на півроку, на рік має проходити якесь технічне обслуговування. Але це цивільне, я порівнюю з цивільним автомобілем, а техніка військова так само, ну, в набагато важчих умовах перебуває, тому будь-які там деталі, будь-які речі, ну, вона потребує в тому числі обслуговування після дуже жарких боїв. Зрозуміло. Дякуємо вам за те, що пояснили. Дякую. Та знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Володимир Назаренко, боєць Легіону Свободи.